тисяч слів підтримки українських вояків і правоохоронців у Криму долучилися курсанти Харківської академії внутрішніх військ України. У відеоролику кожен з майбутніх захисників вітчизни закликає до миру та єдності держави і просить воїнів внутрішніх військ у буремній автономії залишатися вірними народу України. Народився в Івано-Франківській області, місто Коломия. Невдовзі з сім'єю приїхав до міста Харкова. У мене залишилися родичі на Західній Україні, по батьківській лінії, Автономній Республіці Крим. Гадаю, так як і мені, так і вам не хочеться втрачати родинні зв'язки. Я за єдину Україну. Я хотів би звернутися до військовослужащих Міністерства внутрішніх справ, які несуть службу в Криму. Я впевнений в тому, що ви не допустите розкол країни і до кінця залишитесь вірні воїнській присязі. Я за єдиний народ. На службі у внутрішніх військах я нахожусь з 2009 року. Службу проходив в трьох різних городах нашої країни. Був во Львові, служив в Донецьку, служив в Києві. Ми не маємо права передати нашу присягу, яку давали нашій країні і нашому народу. Я за єдину Україну. Сьогодні хочу звернутися до всіх військовослужащих внутрішніх військ України. Я впевнений, що в наших силах залишатися на стражі порядку в країні і допустити її розколу. Я за єдину країну.